Вітаю вас. Наступні вихідні у Чернігові мають бути дуже активними. Вперше в Україні і саме у Чернігові відбудеться перший міжнародний фестиваль документального кіно «Кінодок». І в ці ж дні до Чернігова їде делегація з Мюнхена. Їх програма теж буде дуже цікавою. Про все це детальніше ми поговоримо у прямому ефірі з заступником Чернігівського міського голови Олександром Ломаком. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго вечора. Тож, у Чернігові будуть німці, вони їдуть до нас. Наскільки велика делегація? Знаєте, мій колега, заступник, пожартував сьогодні. У нас на вихідних кіно і німці. Дійсно, десь ще додати можна до цього велосипеди і інші заходи. Тому дійсно одні з найбільш насичених, мабуть, там по року вихідні в Чернігові. І офіційна частина це складається з прийому наших колег, друзів з нашого міста-побратима Мемінгена. Досить велика делегація, 70 людей. Ми їх зустрічаємо в суботу ввечері в Жулянах і сюди привозимо. Значить, вона складається з двох частин. Перша частина – це два хори, ремісничні народні хори, які будуть виступати у нас тут в Чернігові кілька разів і на площі, і в музичних школах наших, і в драмтеатрі на Заході. І друга частина – це офіційна делегація, 14-16 осіб, на чолі з обербургомістром міста Іво Хольцингером, який останній свій термін очолює Мемінген, і очолює він його вже 30 років. Він мер міста 30 років, його там дуже добре знають, люблять, поважають містяни. Ну, 30 років керувати містом в Баварії, а там у них законодавство не дозволяє вже наступний раз йому балотуватися, тому що, і саме тому він, ну, останній свій термін не буває на цій посаді. І знаєте, у нас історія співпраці Чернігова з Мемінгемом триває 25 років, оскільки незалежність України з 91-го року. Звідси почалися наші стосунки з візитів, потім це було місто побратимом, гуманітарна допомога в сфері медицини, освіти, культурній сфері, стажування. GIZ зараз ми залучаємо завдяки їм інтегрованого спеціаліста до роботи в міській владі нашого, який буде саме курувати підготовку проєктів на гранти, які ми зможемо спільно з Мемінгем, в тому числі, реалізовувати. Це саме за їх сприяння. І багато проєктів, я думаю, що далі ми зможемо поговорити про це. Тому для нас це велика відповідальність приймати цю делегацію і міського голову, і офіційну делегацію. І, звичайно, тут дві частини. Перша частина – це показати нашим чернігівцям і членам делегації з Німеччини, що ми можемо гарно приймати гостей і робити з цього свято, і показувати таку співпрацю не тільки в кабінетах, а й на вулицях міста містяни зможуть побачити. І друга, звичайно, це про майбутнє. Ми хочемо обговорити майбутні проєкти, майбутні спільні заходи. І в першу чергу це стосується інтеграції України до Європейського Союзу. У нас Мемінгем – це найбільший, найактивніше наш місто-побратим. Німеччина – це одна із лідерів країн Європейського Союзу. І зараз досить велике фінансування виділяється для спільних проєктів саме міст-побратимів. І ми бачимо в цьому перспективу для розвитку Чернігова і для налагодження стосунків із нашими друзями з Німеччини. Тож робота очікується досить продуктивною, а все ж таки таке побутове запитання. Де будете розміщати і чим будете пригощати? Ну, делегація досить велика, 70 людей. Розміщаємо ми їх в двох готелях наших, Придеснянському і Проспілковому, які поруч знаходяться. Це, ну, по логістиці, можливо, не дуже зручно, але приймати стільки людей в одному готелі у нас в Чернігові важко. Чим годувати? Да, всім, що у нас є. Ми на ці дні проводимо на площі, чернігівців запрошуємо на площі, на Алеї Героїв, свято вуличної їжі. І наші ці будиночки, які ми зробили на Новий рік, поставили вже кілька свят, чернігівці їх бачили, наші ресторатори найкращі, вони будуть там працювати, і ми попросили їх в меню включити такі німецькі блюда, там якісь сосиски, закуски, буде пиво, будуть якісь настоянки, тому і всі чернігівці можуть долучитися до цього свята. Ну, а наших друзів з Німеччини будемо годувати, ну десь якісь заходи передбачені, чесно кажучи. Я думаю, що це не найголовніше питання, але точно вони не будуть голодними, і точно вони не будуть обділені увагою і з нашого боку, і
з боку організаторів заходів. Очікується велика офіційна програма і культурно-масова. Давайте розпочнемо з офіційної. Що передбачено? Передбачені, звичайно, найголовніші заходи, для чого вони і приїжджають, тому що ну, культурна – це добре, але вони приїжджають теж, це ділові люди, які приїжджають в першу чергу поговорити про стосунки. Щоб ніхто не думав, що це там приїхали два хори, виступлять на площі, виступлять ще десь, там відбудуться якісь заходи, там масові гуляння, і поїдуть, начебто галочку поставили. Ні. Насправді і Іво Хольцингер, і Владислава Трошенка, два міських голови, налаштовані на серйозну розмову про співпрацю між нашими містами. І тут прагматичний інтерес німців, він заключається точно в тому самому, як прагматичний інтерес нас, чернігівців. Спільні проєкти, які зможуть отримувати фінансування в Європейському Союзі, які будуть частково реалізовані в Німеччині, частково в Україні, ну, в даному випадку в Чернігові і Мемінгеві. І ці проєкти можуть бути в основних напрямках. Це освіта, це медицина, це якісь культурні спільні заходи, виступи. Це реабілітація наших дітей там, чи воїнів АТО. І приймають зараз там Тернобжик, наше інше місто побратим, Польщі, приймає влітку наших 25 дітей на реабілітацію. І це ну, серйозний такий крок. З ними будуть працювати найкращі психологи, фахівці. І, в принципі, Мемінгем теж готовий на це і готовий йти на зустріч. Тому ми хочемо напрацювати кілька проєктів, в яких будуть задіяні якась наша лікарня, якийсь наш навчальний заклад в сфері освіти, технологічний університет підключається до цих заходів і теж вони хочуть бачити спільні проєкти. Стажування – це дуже важливо. Звичайно, там є чому вчитися, і ми хочемо, щоб вони приймали і наших лікарів, і приймали інших наших фахівців, і в сфері освіти так само. І спільні, от, ну, це поки що напрацювання, спільні заходи, там, спільні змагання там, з футболу, коли наші дворові команди поїдуть туди, а їхні прийдуть до нас. Це з цього всього складається великий пазл співпраці, яка ну, є реальна користь. Для Чернігова це дуже важливо. І Мемінгем – це наше місто-побратим із восьми, які у нас лишилися після того, як ми з російськими містами розірвали стосунки, з яким у нас реально найбільш інтенсивні стосунки. У нас найбільший досвід співпраці і найбільший план на співпрацю. Тому ми хочемо це закріпити, подякувати за все, що було зроблено за 25 років, але дивитися вперед і налагоджувати нові стосунки, які, я думаю, що в руслі інтеграції України до Європейського Союзу на нас вже починають дивитися іншими очима. І досить великі кошти виділяються на спільні проєкти. І ми, і німці хочемо ці проєкти отримати і реалізувати. Мемінгем і наша Чернігівська міська лікарня номер 2 вже давно дружать і обмінюються досвідом, і проходять наші лікарі там навчання. Я знаю, що цього разу запланований візит до лікарні. З подарунками, мабуть, теж їдуть цього року. Я не знаю щодо подарунків. Ну, насправді, це... Ну, я не скажу принизливо, але не досить правильно там бачити в співпраці з містом-побратимом тільки подарунки, які вони будуть нам давати, і які вони давали нам в довгий час, тому що ми від них насправді дуже багато отримали. 11 автомобілів санітарних для медичної сфери, рентгеноантиграфійна, як він правильно, комплекс Філіпс, який отримала друга лікарня, це теж була їхня допомога. Провідні медичні заклади Німеччини приймали на стажування наших фахівців. В освіті дуже багато було спільних проєктів реалізовано. Зокрема, на базах наших професійного училища було відкрите спеціальні. Це слюсар по ремонту автомобіля і створено практичний центр сучасного автосервісу. Це завдяки співпраці. Професійним ліцеєм залізничного транспорту воно було започатковано перепідготовку сантехніків та електромонтажників на базі фірми Томаса Вайбера в Німеччині. Інші спеціальності, я не буду все перелічувати, але завдяки стажуванню, на яке вони приймали абсолютно безкоштовно для нашої громади, наших фахівців, їх вчили, і потім вони відкривали спеціальності в освітній сфері. Багато було спільних проєктів в сфері культури, оздоровлення дітей і більше 10 гуманітарних конвоїв, які ми отримували, які отримували наші медичні заклади. Це все було протягом цих 25 років, ну і останніх там 7-8, найбільш інтенсивно. Але розглядати співпрацю з містом Мемінгем лише як вони нам дають якісь використані або нові там автомобілі швидкої допомоги через те, що ми їх, на жаль, не спроможні купити. Це не дуже правильно. Тому ми хочемо, я ну, котрий раз наголошу, рівноцінні партнерські 50 на 50 проєктів, які принесуть користь громаді Мемінгема і громаді Чернігова.
за рахунок бюджету Європейського Союзу і за рахунок синергії, поєднання, обміну досвіду, що їм теж також корисно. От в цьому ми бачимо наше майбутнє. Передбачена зустріч у технологічному університеті зі студентами, також буде зустріч у Чернігівській торгово-промисловій палаті. Тобто ми розраховуємо на якісь бізнес-контракти, бізнес-партнерство. Звичайно, зустріч в торгово-промисловій палаті через напружений графік ми перенесли, але ми запросили і президента палати, і їхніх членів, керівників на зустріч в політехнічному, технологічному університеті. Зустріч, яка там планується, вона якраз і буде обговорення спільних проєктів, їхнього бачення, нашого бачення і створення робочих груп, які вже потім в форматі електронних листів, там, скайпу, телефону будуть спілкуватися і напрацьовувати спільні проєкти, які будуть потім подаватися. Тому в технологічному університеті буде зустріч і на ній якраз будуть в сфері освіти розглянуті проєкти, пропозиції і я сподіваюся, що ми на кінець цього, на наступний рік вийдемо на спільні проєкти. Тим більше, я ще знаю, що німецька делегація відвідає німецьке кладовище у Чернігові. Так, так. Хто сьогодні його там тримає у порядку там і взагалі? Чи, можливо, ви знаєте, скільки там людей поховано? Це кладовище утримує наш спецкомбінат. Вони його прибирають час від часу до свят, до пам'ятних дат. Ну і там в порядку тримають взагалі це кладовище. Зараз вони його готують до візиту німецької делегації. Вони висловили бажання три таких місця відвідувати в Чернігові. Перше – це покладання квітів до пам'ятнику Тараса Шевченка 22 травня, в день перепоховання 155-ї річниці. Це була їхня ініціатива, і вони сказали, що ми хочемо взяти участь і покласти квіти до пам'ятника найвідомішого українця. Потім вони попросили організувати їм покладання квітів до могили невідомого солдата. І це теж була їхня ініціатива. І це буде 23 травня. І після цього вони будуть теж класти квіти на німецькому кладовищі. Це така загальна стела німецьким військовополоненим, які були розстріляні чи загинули тут в Чернігові в роки війни. В 42-му, 43-му, 44-му роках. І, наскільки мені відомо, тільки німецькі архіви знають точну кількість там загиблих, бо це така братська велика могила. І невідомо, скільки там людей. Мені особисто невідомо. Можливо, я спитаю у німців, і вони будуть знати точну цифру. Але, як мені пояснили, це тільки в архівах десь є ця інформація. Крім офіційних заходів, буде дуже багато культурно-масових заходів. Давайте розкажемо глядачам, що передбачається, куди краще прийти, щоб не пропустити, що варто подивитися. Красна площа, алея героїв, вал, як завжди в ці дні, і міський парк культури відпочинку будуть насиченими подіями, і ми запрошуємо всіх чернігівців долучатися. Я сподіваюся, така погода буде не така, як сьогодні, буде сонечко, і ми всі знаємо, що наше місто зараз, особливо в травні, дуже чудово виглядає. Зеленбуд оновлює клумби на Алеї Героїв, і вони будуть нові, з новими квітами, ще краще, як мені обіцяли, чим були тюльпани на початку квітня, які радували всіх чернігівців, дуже багато з ними фотографувалися. На жаль, багато фактів було вандалізму, і там, я не знаю, більше тисячі квітів було зрізано, вкрадено. І велике прохання, якщо хтось чує, то не допускати таких моментів, бачити, реагувати і дійсно шанувати наше місто, його красу. Оновлюють клумби, косять траву, тобто готуються до цих заходів. Ми прикрашаємо святковим чином Алею Героїв. Ми ставимо там будиночки наші для фуд-зони, для вуличної торгівлі їжею. Там буде дві частини. Одна частина буде на Красній площі біля сцени, інша частина буде на Алеї Героїв. Далі буде йти у нас фотовиставка «Україна-німецька». Менінгем прислав свої фотографії і Чернігів виставить свої фотографії. Ми плануємо, я сподіваюся, встигнемо до цих дат обновити фотографії на міській раді, які там є біля парку з фонтаном у нас. Далі буде алея майстрів, далі у нас будуть на сцені виступи духових оркестрів чи з усієї області. 25 їх чи 27 приїдуть і будуть виступати також у нас. Це буде таке ціле свято в суботу. Далі у нас планується на Алеї Героїв ряд концертів на сцені на малій і на великій сцені, яка буде стояти на Красній площі. Вона розміщується для фестиваля «Кінодок», але фільми там будуть показувати не весь час, в основному ввечері. От між фільмами будуть виступи. І ми запросили великий німецький колектив,
Він український, ну це німці, але вони в Україні живуть. Через посольство ми на них вийшли, через наших друзів. Приїжджає 30 людей, такий великий танцювальний колектив з Німеччини. Крім того, німецькі хори, які приїхали, будуть виступати там. І наші там гурти чернігівські, які, яких наші люди знають і які виступають постійно. Тобто програма досить насичена і п'ятниця вечір, і субота, і неділя. Крім того, в неділю з Красної площі на 9-ту годину починається і стартує в 11-й годині велепробіг. І це ну, великий також захід, вже традиційний для нашого міста. В минулому році було 1860 учасників. В цьому році, може, і за 2000 буде велосипедистів від найменших до найбільших. Вони стартують з площі і їдуть по місту. Також в ці дні у нас святкуються Дні Європи в Україні, і у нас євроклуби будуть свою виставку на Алеї Героїв робити. Тобто всім по смакам протягом всього дня, там зранку до вечора, і п'ятниця вечір, і субота, і неділя. Ще ми запросили, до речі, я вже не пам'ятаю всіх заходів, їх настільки багато, ми ще запросили музичні, вуличних музикантів, тому що ми в ці дні, орієнтовно четвер ввечері, перший раз, згідно рішення виконкому, перекриваємо зону від історичного факультету колишнього, зараз це інститут історії, ну, в'їзд в Чернігів, так, до Красної площі. Ми перекриваємо цю територію проспекту Миру, і там у нас буде така вулична зона. Кожного дня з 18-ї вечора, а вихідні цілий день. І ми хочемо такий перший раз, коли ми це зробимо, відзначити святом вуличних музикантів. От ми їх там запросимо стати на проїжджу зону, де раніше їздили автомобілі. Ми їх попросимо там стати і грати свою музику, а чернігівці зможуть ходити, дивитися, слухати, насолоджуватися. І ще й зелена сцена. У нас п'ятницю її перенесли на вал туди. Тому заходів дуже багато. Беріть участь, приходьте, насолоджуйтеся. Разом давайте робити свято, атмосферу свята в Чернігові. Тож і в день, і ввечері, і в суботу, і в неділю все буде там цікаво. Да, це буде треба зона, приходити. Де буде сконцентровано все. Угу. Це буде зона. Інформація більш детальна буде в наших анонсах. А я ще хочу останнє запитання. Крім такої великої програми, пов'язаної з візитом німців до Чернігова, ще очікується перший фестиваль документального кіно. Так. Як можуть чернігівці долучитися до фестивалю і як зможуть вони подивитися фільм? Я про це вже кілька слів сказав. Да, це захід досить високого рівня, і для нас велика честь приймати його в Чернігові. Це перший український такий кінофестиваль. Ініціатива його проведення належить польському всесвітньо відомому режисеру Крістоферу Занусі. І на Красній площі буде велика сцена з великим екраном, зі звуком, з якоюсь частиною вуличних меблів, але ну, в принципі там і стоячи можна буде дивитися. І також в кінотеатрі Щорса будуть покази фільмів. Тому, в принципі, чернігівців з відкриття з вечора п'ятниці з 19.00, це буде відкриття фестивалю п'ятницю, і до закриття неділі 20.00, неділі, можна приходити і дивитися понад 60 стрічок, які будуть показуватися на площі, на екрані, і разом там журі обирати найкраще, робити свої висновки, враження. Запрошуємо теж долучатися. У нас буде Богдан Бенюк на сьогодні. Да, звичайно, це безкоштовно. Богдан Бенюк, голос Майдану, зараз міністр культури Нищук, він буде тут всі дні, і він куратор цього фестивалю, Євген Нищук. Ольга Сумська буде тут у нас на ці дні. Ну і, в принципі, всі основні кінокритики, найбільш відомі в Україні, вони оці три дні проведуть в Чернігові. В готелях вже немає місць. Це реальний розвиток туризму у нас. І ми сподіваємося, що цей кінофестиваль буде традиційним, і Чернігів зможе зайняти цю нішу, тому що це дійсно такий ну, для України дуже важливий захід. І нам приємно, що саме ми його приймаємо. Тож Чернігів до великого свята і вихідних готовий. Будемо сподіватися тільки на погоду, лише би не підвела. На погоду і на тих чернігівців, які проведуть цей час на площі, на центральній частині міста. Тож ми запрошуємо вас на свято. Слідкуйте за анонсами на телебаченні «Новий Чернігів» і ви детально будете знати, де, що і в котрій годині буде відбуватися у нас у Чернігові. І прощаюся з нашим гостем. Це Олександр Ламако, заступник Чернігівського міського голови. У вас є 30 секунд ще раз запросити людей у центр Чернігова. Шановні чернігівці, вихідні будуть дуже цікавими, насиченими, тому приходьте будь-який час з дітьми, з дорослими, всі на Красну площу, на Алею Героїв, на вал і беріть участь в всіх заходах. Ми вкладаємо всі сили і душу для того, щоб зробити це для вас цікаво і насичено, тому беріть участь. Будьте активні, на все добре і до зустрічі на Красній площі у вихідні. Побачимося. До побачення.